Вітаю! Ви на каналі «Бабусині квіточки» і не тільки. І ми з вами знову в садовому центрі. Погляньте, яка красуня нас зустрічає. Такі рисочки, такі кольори, вони такі яскраві. А сама орхідейка така струнка, велична. І поряд ось такі маленькі. Кожен листочок неначе вирізаний, а губка мене заворожує. І колір такий цікавий. Сподобалося. Ось тут мінічки. Аромат стоїть божественний, адже погляньте, скільки сортів. Всі різнокольорові, яскраві. І невеличкий бонус – квітконоси не з точки росту, як зазвичай це буває у парфумеричок. Довго стояла я, насолоджувалася ароматами цих малесеньких і симпатичних орхідеєк. І ось такі величезні грандіфлори. Хоч вона і біла, але ж яка вона велична. Тут справді трошки підкльоцана, вибачте, грибком, але нічого, все це лікується. І ось такі красуні. Прямо море заворожує такого різнокольорового різнобар'я і грасета. Боже, скільки ж на них тут відгалуджень. Ось Мантагуа. Вона така гарна. І Поляред, Діп Секрет. Вони наче схожі, але зовсім різні. Який гарний каскадик у Діп Секрета. Мені сподобався. Велична квітка Мантагуа. Вона така сильна, кріпка. Дуже така гарна. І корінці гарні. І листя. Ну, вся така вона. Ну, просто цариця. І знову наш красета. Маса відгалуджень, маса бутончиків. Вони цвітуть довго-довго. Не знаю, як там аромат, але мені здалося, щось є таке. Трішки ароматить. Можливо, хтось дужче почує, можливо, ні. Я думаю, ви задоволені були подорожі.